Бігали ми на берег купатися, ми ж там жили, там була не море, а річка була в нас. І плавня була в нас, красива плавня. І туди ходили, ми ходили, отак перебродили, річка Конка називалася, вона і по карті є. І ходили туди і рили коріння, яке то дерево було чи кущі, що коріння риють, і воно таке, як палець коріння, а як засохне, перемелять воно, як мука. І ото варили, чи пекли коржики. І оце деяка трава на вулиці, що колосочки. Рвали, і мняли, і мололи. І оце, хоч воно й гірке, а їли. А як акація зацвіла весною вже, так то кашку. Начухраємо, їли кашку, це милоє діло було. А тоді пішли на берег, дивлюся, а ті рибаки сітками. Рибу тоді ж ловили рибу, ну так ніхто ж не дасть, ти що, все забирали. І це... Рибаків рибу забирали? А? В рибаків рибу забирали? А як же ж? Вони всю здавали, а попробуй взяти додому. Ну, може, він там собі в пазуху і заховає. Перших розкуркулених виселили на Каїрську балку. Ну, це балка, там шару природного ґрунту, ну отак, сантиметрів 10-8, а далі нижче камінь. І вони там вирили собі землянки і зуміли навести господарювання і жили нормально. Потім їх вислали в Сибір, багатьох розстріляли. Мамкин батько, Єпатицький, його фамілія Павловський. Ну, вони дуже великі, видно, багачі були, бо оце як по главній вулиці їхати, сільхозтехніка, так ото там магазин такий над вулицею здоровий, ото їхнє все було. І на городі хати там були під дерев'яними тими. Ну, словом, 3 чи 4 венбарі були, вони ж ото наймали людям венбарі, щоб той, ну, щоб зерно люди звозили. Ось такі вони багатші. Він же ж вмер в 33-му, а я ще ж мала була. Не знаю. Виселили, і вони де на рівні землі не розрішали, не де строяться, а у балках вирили ту землянку, і мама туди мене повезла, я ще б їх трохи жила. І оце тільки дід обжився, він був кузнець, а колхоз і гукає його, зроби мені щось, та щось і дадуть, і я коло їх жила. Обратно прийшли, ти вже тут, хорошо устроївся, обратно вигнали. А 2 сестри повиходили заміж за багатів, за куркулів. Так їх послали на север, і там тьотя Шура, в неї було 2 дітей, так у дорозі, у поїзді вони померли, викинули їх а їх туди забрали. А вернулися вони вже аж як після війни вже вернулися. Шура і Віра, чоловіків нема. Та ти що? Вони, де ж, чи туди, де попаде, їм попаде. Та вони такі були, совєти, не дай Бог, це казали, совєти їдуть. То кричать, гукають, ой, та не дай Господь, як самошедший дом летить. І оце залітають, вибирають, що є, де що знайшли квасолину, там чи там горошочок, чи що. Все забирали, а що вариться в печі, викидали. Викидали, щоб ви не їли. Оце ж колоски. Як колоски були, так не розрішали, судили. У нас по-сусідськи, оце ж, я скажу ще, моєї мами діти, мама і батько, так їх називали, що вони куркулі. Розкуркулювали. У них 2 пари коней було, земельки трошки, вони
було в їх зерно. Вони все зерно забрали і заставляли здавати. Ну, що є, здавали. А тоді ходили по хатах, такий отряд був, бричку з конями під'їхали в двір і шукають, мацають, де яма, що. І от у нас недалеко дядько ткач Кузьма зарив у яму зерно заховав. Найшли його, забрали в допир, а діти остались голодні. І оце походять по хатах, і це на совєти, на город відправляли все. У город, що ж там треба годувати, у вас земля, у вас і ви ховаєте. У піч залазили, каша вариться, картошка, витягли і викинули. Твої діти не повинні їсти, ті голодні і вони. Оце так було. Платили. Палочки тоді писали, а на ті палочки один трудодень називалось, або 1,5 трудодня. Вона пішла, у колхозі були свині, розмножував, колхоз розбтой, і вона була свинаркою там. Так вона отож коло свиней і пасла, ото так ходила, общим пастух була та й усе. А ми сиділи вдома під ворітами, мами немає, під ворита полягаємо, ждемо маму, може, що принесе, і поснули. Вона приходить, а ми спимо. Оце так. А приносила вона щось із колгоспу? Ну, а то, що там свиням дають якусь, чи овес, чи ячмінь, щось дадуть, теж ж нельзя вийти, все провіряють. Вона ж ото в пазуху на цей, ото так, то ж ми й виглядали. Оце отаке. Люди пухлі ходили, от на вулиці валяються. Мама ходила на степ, раніше миші, як зерно було ж стебель, миші наносили такі ями, у землю позаривали. І люди ото ті колосочки собирали і приносили додому та щось, якусь надирем кашку. А по-сусідськи знаю, як мама одна, мати, з дитиною грудною. Не було нікого, чоловік десь був на роботі, може, а вона з дитиною вже не могла, далі дитина з груддю сосе, немає що, голодна мати і дитина. І вона хотіла вийти на двір, упала в сінях і лежить мертва, а дитина груддю сосе. Скільки людей вимерло? Я проводив статистику, підраховував з тих людей, які свідчили, то приблизно третина. Третина людей померла. Приблизно третина. Невістка їхня, Соніна, за братом була, жила коло кладбища та оце розказувала, що не було кому ями копати, люди всі слабі, які тут на роботі, ходили, так одну яму вириють і ото везуть на тачечках, у рядно позамотували чи там у тряпки, бо не було труни робити із чого, нема нічого. Хоч і плавня була, така що ж. І ото ходили люди в плавню, собі, ото у яму в одну кидали, скільки там душ. Значить, у період Голодомору, за свідченням людей, тут була каплиця, куди люди самі сповзалися помирати. Взимку біля цієї каплиці складали людей штабелями померлих, тому що не було кому рити великі ями. У осінню пору тут рили великі такі ями типу силосних, в яких люди або самі сповзалися помирати, або їх сюди звозили і складували штабелями. Є навіть свідчення, я не знаю, як до них ставитись, що хоронили ще напівживих.
Тобто люди ще не зовсім померли, а їх відвезли.